Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги народні депутати, ми з вами в цьому залі запровадили 10-річний мораторій на вивезення лісу-кругляка з України. Наповну він запрацював в 2017 році. Я хочу доповісти вам перші результати. Плюс 2 мільярди інвестицій додаткових прийшли в галузь. Це більш ніж дворазове зростання капітальних інвестицій в галузь деревообробки. Додаткові 4 мільярди гривень несировинного експорту товарів, які вироблені з українського лісу-кругляка. 400 мільйонів гривень додаткових надходжень до державного бюджету України тільки завдяки одному цьому закону про мораторій на експорт лісу-кругляка. Десятки тисяч робочих місць по всій Україні і десятки нових виробництв, в тому числі і українських, і європейських інвесторів, створені завдяки мораторію на експорт лісу-кругляка. Але позитивні ефекти могли би бути в рази більші, якщо би не було ганебної контрабанди, яка на сьогоднішній день відбувається і підточує державну економічну політику. Одна з ключових новацій законопроекту про збереження українських лісів – це криміналізація контрабанди лісу-кругляка. Ми пропонуємо: порушуєш мораторій, незаконно вивозиш ліс за кордон, відправляйся в тюрму на 3-7 років, за рецидив до 12 років. Величезних зусиль коштували не лише прийняти, а зберегти мораторій, незважаючи на шалений, в тому числі кредитний тиск з-за кордону. Головний аргумент опонентів мораторію, що він, мовляв, порушує угоду України з Світовою організацією торгівлі і угоду з ЄС. Але це не так. Відповідально заявляю, адже мораторій підпадає під пункт G статті 20 угоди СОТ «Загальне виключення», цитую, «збереження природних ресурсів, які вичерпуються». 30 секунд, будь ласка. Хвилину, будь ласка. Дякую. Я цитую, виключення, збереження природних ресурсів, які вичерпуються, якщо такі заходи застосовуються разом з обмеженням внутрішнього виробництва чи споживання. Оцей законопроект, він якраз запроваджує таке обмеження внутрішнього споживання лісоматеріалів і виконує абсолютно на 100% наші міжнародні домовленості. Це забирає останній козир у наших опонентів і гарантовано забезпечує відповідність мораторію на експорт лісу-кругляка всім міжнародним угодам України. Я хочу наголосити, що уряд підтримує цей законопроект, і особисто міністр екології Остап Семерак теж підтвердив, що є підтримка цього законопроекту. Я абсолютно переконаний, як заступник лідера Радикальної партії, як голова комітету, що це є соломонове рішення, яке дозволить зберегти мораторій на експорт лісу-кругляка. Три новації законопроекту: криміналізація контрабанди лісу, обмеження внутрішнього споживання і третє – це запровадження комплексної програми відновлення лісового господарства, те, чого ми вимагаємо від уряду і встановлюємо на рівні закону. Дякую вам. До доповіді запрошується народний депутат України Дерев'янко Юрій Богданович.